Ярмарок біля Льодового палацу узаконено рішенням голови Луганської облдержадміністрації. Про це Юрій Гарбуз розповів сьогодні, коли зранку побачив, як поліцейські розганяють сільгоспвиробників. Тепер продавці торгуватимуть тут законно двічі на тиждень, а їхню продукцію перевірятиме санепідемстанція. Подробиці від нашого Олександра Рибальченка. Це наша продукція, ми вже продали все. Ну, якщо ми будемо на радості, ми його не продамо. Сергій – фермер. На сільгоспвиробничий ярмарок приїздить з Макіївки. Тут продає молоко. До сьогодні, каже чоловік, торгівля поблизу Льодового палацу спорту була під забороною міської влади. То блоки ставлять, прегради ставлять, то починають міліція стоїть. Ну, міліція до не винувата, хлопці ці. Тому що їх не начальство. Вони в теплих кабінетах сидять, а ми в таку погоду веземо людям товар. У цього фермера, як і в інших продавців, є документи як на товар, так і на худобу. Проходимо від лабораторії, свідчимо все, як положено. Їздимо в лабораторію, нам виписують справки, ми приїжджаємо сюди зі справками, все перевірено. Нормально, все без всякого, нормально, хороша свинина, качественна. От прийшла, яблок купила, от купила масло, все купила, що? Тому що треба сім'ю чим-то кормити. И масло купила, яблок купила, дешевле сколько. Пойдите в магазин, вот зайдите в семью, 22 гривны яблоки, а здесь 19, и еще гривну уступит. Близко, удобно, только, может быть, ее как-то нужно по новой оборудовать. Ось міські чиновники таку торгівлю вважають стихійною та незаконною. Продавцям пропонують переїхати на спеціально облаштований ринок. Уже на протяжении двух лет на данной территории запрещено проводить ярмарочную деятельность, то, наверное, нужно соблюдать нормы закона и не проводить данную ярмарочную деятельность. Я встречался и с представителями продавцов, и с покупателями, со всеми общались, и 80% людей как бы согласны, что в случае, если на рынке «Радость» будет благоустроена территория, то и продавцы переедут. Сьогодні зранку, кажуть фермери, їх знову звідси розганяла поліція. По допомогу вони звернулися до очільника області і таки заручилися його підтримкою. Виїхав на ринок і пообщався, що є з підприємцями, є з тими людьми, які прийшли приобретати ці продукти питання. Прийняв таке наступне рішення, що я готую розпорядження на всій території Луганської області в середу і суботу робити виїзні ярмарки з конкретними точками продажі. Поліція там стоятиме і надалі, але тепер патрульні слідкуватимуть за порядком. Ми на даний момент стоїмо тут для охорони громадського порядку, щоб не було ніяких потасовок і тому подобного. Дорогу перекрили на в'їзд, пропускаються транспортні средства, які торгуючих, тобто для погрузки-вигрузки товару і також для торговлі. Якість продукції, згідно з майбутнім розпорядженням Юрія Гарбуза, крім іншого, буде перевіряти санепідемстанція. Олександр Рибальченко, Роман Саревський. Події.